Вітаю вас, мої дорогенькі. Сьогодні подивимося розклад на тему, що або хто на порозі. Будемо дивитись на різні моменти, такі закутки заглядати, так? Що там на порозі, що ти, напевно, і не бачиш. Так, все будемо дивитися. Важливі якісь моменти, тому що щоб якісь такі мілкі, звичайно, кожного дня трапляється. Будемо те, що важливе для тебе, і те, що ти будеш бачити. Так, така тема. Тому подумай про себе, а я поки що, поки ти думаєш про себе, хочу тобі ж і подякувати за те, що ти тут, за те, що ти довіряєш цим розкладам, цим словам, те, що я як пророкую, або просто тобі даю якісь підказки, як ти вважаєш. Дуже вдячна тобі за твої лайки, за коментарі, за все, що робиш в сторону розвитку цього каналу і інших каналів, які ти дивишся тут зі мною. Хочу подякувати також за фінансову підтримку. Нехай в рази більше Всесвіт тобі віддає, ніж ти що сюди вкладаєш. Дякую тобі. Дуже дякую. Мені подобаються коментарі, які вміщують трансформацію. Тобто було так, стало так. Це взагалі супер, коли ти пару місяців назад, наприклад, почала в цих розкладах варитися, щось для себе вишукувати, або просто чути якісь підказки і застосовувати в своєму житті. Ось, і воно реально змінює це життя. Це просто бомба. Все, дорогенька чи дорогенький, будемо дивитися на те, що на порозі. Подумай про себе. І зараз подивимося, що ж то на порозі. Перше, що на порозі, ти відкриваєш двері. Або просто, що на порозі в тебе? Що чекати? Так, що чекати на порозі? Таке важливе. Так, тут говорять про якусь ситуацію, пов'язану з твоїми починаннями. Якщо в тебе є дітки, можливо, тут і про дітей можуть говорити. Ситуація, яка тобі не підконтрольна. Не підконтрольна, тобто на порозі те, на що ти не можеш повпливати. Але тут повпливати, це дійсно так, знаєш, ефемерно. Чому? Тому що якщо ти просто розкриєш очі, так, ти зможеш побачити щось, те, що не видно. Просто треба, коли відкриваєш двері, відкривати очі. Ну тут, вибач, звісно, за таке сарказм, але це так воно є. Просто вісімка, вона вільна, вона просто думає, що вона не вільна. Бачиш, вона вільна, вона красива, сидить і дивиться в дзеркало, чомусь бачить себе зв'язаною. Не туди дивитись треба, значить, відвернутися або це дзеркало розбити. Давайте розберемося, про що тут. Ти начебто з чимось не можеш справитися, так? Про що тут кажуть? Про що саме? Бачиш, до чого довела себе? Про що тут кажуть? Так, тут початок чогось, але позиція людини, яка приймає участь в цьому, це, можливо, дійсно тут нам показали чоловіка, це мужчина, який, можливо, десь в певний період спілкування між вами, він якось повів себе не так, як ви очікували. Ось, ви тепер в якийсь страх маєте, але треба подивитися більш глибше ситуацію. Тобі потрібно якісь відповіді брати не зовні, не те, що ти зараз бачиш, а десь глибше в собі почитати цю інформацію. То знаєш, як мудріше підійти до цього питання. Мудріше підійти. На порозі якась саме ситуація, яка чомусь ти думаєш, що зв'язує тобі руки. Але воно насамперед тільки в твоїй уяві. І це може загнати тебе дійсно в депресію. Якщо ти не розберешся і не закриєш тоді дійсно, знаєш як, внутрішній зір треба відкривати. Не просто очі, а внутрішній зір. Ось, і якщо ти всередині подивишся, там є відповіді. Тут мені ще показують чоловіка, який має певну вплив, я так розумію, на цю ситуацію. Ось він. Ти зараз про нього думаєш. Це чоловік із твоєї голови, напевно. Але він не один, їх двоє. Бачиш, один імператор, інший король пентаклів.
І всі до тебе якось вони з якоюсь претензією, хотіла сказати, але тут дійсно вони начебто тобі дають щось, тому що вони хочуть бути з тобою. Тобто тут немає такого, я дам їй, щоб вона мені дала, ні. Тут щось інше, я даю, бо вона цінна. Тут є два чоловіки, які задіяні в цій ситуації, але вони ведуть себе якось дивно, вони ведуть себе як діти. Один імператор веде себе як паж, і другий король теж саме. І ти, не розуміючи, що відбувається, що один, що інший, чомусь вони так дивно себе ведуть. Але тут відповіді десь глибші. Так, на порозі все-таки прояв. Ти начебто, коли ці люди проявляються, ти чомусь почуваєш себе зв'язаною по рукам і ногам. Що на порозі? Що на порозі? Що на порозі? Так. Так, ситуація, яка йде з минулого, трішки з минулого. Тобто тут або схожий момент буде якийсь, або щось таке, що нагадує тобі, що вже таке було. Тобто щось з минулого, якась ластівочка. Але ти, розуміючи, що ти маєш певний вплив, певну свою цінність маєш, вплив на ситуацію, ти захочеш поступити якось по справедливості, перше за все, для себе. Тому що тут якась спокуса йде. Спокуса з минулого. А хто це такий? Тут показують пару, і тут показують дуже сонячні стосунки. Тут показують те, що все йшло до чогось більшого. І нарешті хтось зрозумів, що щось іде неправильно, тому що тут як розкол. І дуже боляче до того, що ти вирішуєш наступним кроком просто забитися десь в кут і не відчувати більш нічого. Тому що тут трійка дуже сильно на тебе повпливала, на біль в серці. Ти іншим кроком, тобто четвірочка, додаєш собі просто ще один меч і стаєш спокійнішою. Тобто тобі потрібна начебто передишка якась. Для того, щоб прийняти дуже важливе рішення. Дуже важливе рішення. Добре. На порозі. На порозі не дуже, як сказати, чоловічої вчинки від чоловіків, які дуже важливі в твоєму житті. Чомусь ти думаєш, що тут не дуже чоловічі вчинки. Чи так воно насправді, давайте подивимося. Чи насправді воно так? Як воно є на самому ділі? Кажуть тобі. От коли я задаю, і воно одразу вискакує, що скоро все зміниться, скоро все закінчиться. Тут взагалі скоро все пройде. Кохання пройде. Розумієш, пройде якісь такі негативні або дуже емоційно підняті ситуації. Скоро ти щось будеш отримувати. А що це? Угу. Ти як отримуєш свій, як в копілочку до свого дару, ти отримуєш ще щось, ще один ресурс якийсь, для того, щоб почати заново. А що це таке нам показують? Хто це такий? Тут начебто для когось дівчата, для жінок, які почувають себе вільною, так, але ви на стадії, коли ви хочете більшого. Тобто ви знаєте, що вам вже потрібен там, наприклад, не просто якийсь, як чоловік, з яким там за ручку погуляти. Ви розумієте, що тобі потрібен той, хто в твоєму житті зробить твою казку ще сильнішою, ще більш сильнішою, світлішою і так далі. Тобто ти розумієш, що тобі потрібен справжній чоловік. Ми десь всі так розуміємо, але коли ти готова точно, тут мені ця карта показує, ти це як отримуєш. І тут реально це не дуже довго чекати. Я так бачу, що це десь місяць.
якщо так. Тому що тут, знаєш як, на порозі це день, але коли кажуть, що все ж зміниться, то це десь протягом місяця зміниться кардинально. Тут начебто такий цикл якийсь пройде до того моменту, коли закінчиться одне і почнеться інше. Тут як підтримка якась іде. І тут іде знайомство, або знову ти зустрічаєш, наприклад, когось, зустріч з магом твого життя. Але тут іде як нова. Можливо, це як нове кохання із минулого, але тут більше як нова енергетика зовсім. Це якась нова людина в тебе на порозі. Ти можеш познайомитися от-от скоро, тому що ми дивимося саме на поріг. Але якісь дивні зміни, такі серйозні зміни, вони почнуться згодом. Коли ти ставиш на одному крапку, отримуючи компенсацію якусь, так? Щось таке є. Ти зустрічаєш іншого, зовсім іншу людину. Давайте подивимося, хто він. Хто він? Ти можеш познайомитися от скоро з якимось чоловіком. Хто він? Він далеко. Окей. Він юний. Окей. І він переможець по життю. Окей. Він красунчик, за ним впадають жінки. Для чого він тобі йде? Закохатися. А для чогось серйозного? Чи йде для чогось серйозного? Для твого досвіду, для твого шляху. Ти обирай. Тому що дуже такий цікавий чоловік, красунчик на порозі. Стоїть. Він буде руйнувати твої стереотипи якісь. Добре, а що тобі з ним? Як ти з ним познайомишся взагалі? І наскільки серйозна ця людина? Чи потрібно тобі взагалі з ним знайомитись? Наскільки серйозна? І тут 5-й старший аркан, дівчата, це дуже серйозна людина. Це дуже серйозний чоловік. Якось ти дуже скоро з кимось познайомишся, дуже цікавим чоловіком. Окей, як тобі його як побачити серед всіх? Як ти побачиш його? Ти начебто і не дивишся на нього, ти вже і не хочеш на кого дивитися. Як ти його побачиш? Ну він... Бачу якийсь робочий процес, сім'ю. І така ситуація, начебто він... Як ти його побачиш? Ти його не побачиш. Можливо, ти будеш знайомитися з декількома чоловіками. Тут така ситуація. Якщо ти так знайомишся. Якщо ні, ну тут, знаєш, так, то все рівно кажуть, що ти його не те, що побачиш, а відчуєш. Це якась дивна зміна в тебе буде просто. Ти зрозумієш, що це дійсно серйозно. І це до чогось веде. Просто ти якось так сприймаєш зараз спілкування з чоловіком, як якийсь за межами того, де ти зараз знаходишся, дуже негативно. Тобто ти можеш не пускати енергетику інших чоловіків так, до себе. Тобто ти не захочеш, можливо, спілкуватися, наче в безресурсі. Сім'я, робота, бачу, і така, знаєш, начебто ти не готова до зустрічі. Але якесь свято потім бачу. Дуже цікаво. Ну що ж, тобто, найближчим часом на порозі ти знайомишся з якоюсь такою людиною, це чоловік для тривалих стосунків. До речі, він за тобою може спостерігати, а ти і не бачиш його. Або просто не помічаєш, бо не хочеш. Добре, все, поговорили про чоловіка. Цікаво потім подивитися, розкажеш, хто це. А я подивлюся, що ще на порозі. Що ще на порозі. Так. Це людина, яку ти знаєш. Це чоловік, якого ти знаєш, і, можливо, якась ситуація у вас така виникла про якісь такі різка розмова чи щось іще. Так, тут говорять про чоловіка. А з яким у вас, можливо, або тимчасове відвертання один від одного, так, і він десь далеко може бути. Ось, або все рівно про чоловіка, який зараз на холодній такій дистанції від вас,
на певний якийсь період життя, або, ну, а може назавжди для когось. Говорять, що на порозі він, саме він, з якимось невдалим рішенням. Ось невдалим рішенням. Щось пропонує, не знаю, що, щось таке, наче белькоче. Він тебе любить. Він каже, що дорога складна. Але треба рухатись. Я тебе люблю, каже. Це той, що тебе любить. Той, що тебе дуже любить. Але є така ситуація, на яку він не впливає, не може вплинути, але хоче від тебе цієї легкості і насолоди. Так, ну, понятно. Багато хочу, обіцяю і нічого не виконую, чи що? Що це нам хочуть сказати? Ні, він каже, обіцяю і виконую. Але не зараз. Якась така ситуація, каже він, що на що я явно не можу повпливати, бо мене самого як не виходить. Тобто він розуміє, що він, ну, поразка, що не може викрутитися з якоїсь ситуації. Окей. Що з цього вийде? Давайте подивимося. Як ти це сприймеш, те, що на порозі від нього? Як ти сприймеш? Тут карти руху, і це все рівно, як би там не було з чоловіком, який не може дати собі ради, ти взагалі завжди в русі. Рух до тієї тебе, яка має вищий статус, яка має ще більше розвиватись, бо ти сама вже така є. Ти розумієш, що тобі треба тільки своє вже брати, а не віддавати комусь. Ти досить не те, що так емоційно нормально сприймеш. Ні, ти просто сама себе береш в руки, ти сильна, і ти кажеш, мені все рівно потрібно рухатися. Я тут бачу рух, дійсний рух, дуже швидкий. Це може бути рух навіть, ну, в іншу країну, або просто показують рух по життю. Що тут показують? Переродження. Серйозне переродження. Ти вирішуєш побути на самоті і подумати про ту ситуацію, так, про яку ми говорили. Ти думаєш про процес отримання якихось нового досвіду, навчитися чомусь, почекати до того, що поки ти не зможеш здійснити певну свою, ну, певно стати на ножки, і все рівно йдеш. Ти начебто із стосунків можеш вийти. Спокійно так, причому. Без напрягу. Емоційно так, звичайно, важко, але ти начебто не чіпляєшся. Типу, буде, як буде, я чіплятися за тебе не буду. Отака ти йдеш. Тому що в тобі горить якийсь дійсно вогонь, який біля тебе тримає найосновне, найсильніше. Отак. Отак. Тільки відкрила поріг, бачиш, а ти вже маєш вплив на своє майбутнє. І дуже сильне. Тому що зараз іде якась хвиля змін в твоєму житті. Ти відкриваєш поріг і просто рине вітер повних змін в твоєму житті. Повних. Тому не забувай дійсно відкрити двері в належний час. Це потрібно. Ось так. Так, остаток. На останці буквально 4 карти. Я хочу подивитися тобі поради. Прикольно? Май силу тоді, коли тобі здається, що хтось, ну як, чинить не так, як ти хочеш. Коли ти думаєш, що тебе обманюють, можливо, так і є, але ти просто знаєш, що ти все рівно сильна. І ти в світі, де живуть люди, а люди, вони всі люди, яких ти кохаєш, або яких ти не дуже кохаєш, так? Яких ти дуже сильно як плекаєш за ними, або просто повністю рівне серце, так? Май витримку. І десь навіть в такому стані, коли ти вважаєш, що ти жертва, можна знайти ці сили. Бо поки ти так вісиш, можна просто знайти якісь рішення. Можна знайти якісь рішення. І в тебе буде завжди буде вибір, завжди. І буде той, хто буде для тебе робити певні вчинки, як для своєї королеви. Ось така ситуація. Все, дівчаточка, дорогенькі хлопці, дякую за те, що прослухали ці 78 віконечок чи дверцят, так? Хоча це просто таро світлого провидця, але все рівно він світло дуже нам повідомив про те, що буде на порозі буквально зараз. Це не дуже багато, але дуже емоційно насичений такий період в твоєму житті. Чому? Тому що дуже багато змін, і вони будуть ці зміни.
А починалося все з того, що хтось робить просто якісь дивні, незграбні кроки в твою сторону, коли ти почуваєш себе, як в клітці, але потім ти розумієш, що в тебе є ключ у цієї клітки, і ти знаєш, куди йти. Ось так. І ще іншим дорогу показуєш. Тому дякую тобі за все. І ще раз дякую за лайки, коментарі і за фінансову підтримку. Нехай тобі в рази більше повертає Всесвіт. Так і буде. Чекаю тебе на наступних відео і на інших каналах в описі відео є. Побачення!